приємний запах смачної їжі чути ще з двору. На подвір'ї громадської організації «Німецька молодь Закарпаття» на кухні чаклує пан Юрген. Чоловік приїхав з Німеччини, та не з пустими руками. Окрім продуктів харчування, чоловік привіз до Мукачева справжню польову кухню. На цьому можна готувати. Дуже важливо, що це як причеп. Можна до будь-якої машини причепити і поїхати, куди буде потрібно. Пан Юрген розповідає, як саме працює кухня та що смачненького сьогодні у меню. На практиці це функціонує дуже легко, тому що ця кухня може працювати за допомогою газу, дизеля. Якщо Путін вимкне газ, то кухня працюватиме за допомогою дров. Окрім приготування страв, також можна підігріти для кави та чаю. Я показував, як готувати для великої кількості людей і як просто це зробити. Дуже важливо зекономити воду, тому що зараз у деяких регіонах немає миттєвої води, і важливо при приготуванні економити воду. Вчора я готував традиційний гороховий суп. Домовитися про приїзд вдалося дуже швидко, розповідає голова громадської організації Юлія Тайпс. З паном Юргеном вдалося легко знайти спільну мову. Та вже скоро кухар без жодного страху приїхав до Мукачева. Десь два тижні ми вели з ним переписку, переговори, як краще перевезти сюди все, що він хотів, польову кухню, продукти харчування. Він багато приніс устаткування до польової кухні, генератор і так далі. Тобто людина, можна сказати, два тижні планувала свою поїздку до України без жодного страху, без жодних сумнівів. Як досвід показує, для наших європейських партнерів дуже важко зрозуміти, що на даний час у нас на Закарпатті ще поки досить тихо і можна приїхати сюди і подивитися все на власні очі, скільки багато, яка велика кількість вимушених переселенців у нас тепер тут. Але він без страху приїхав сюди, організував собі навіть сам нічліг. Використовувати польову кухню планують для приготування страв вимушено переміщеним особам та працівникам поліції. Крім того, в планах їздити Україною та смачно готувати для тих людей, хто цього потребує. Нещодавно вже зготували перші страви. Ми її будемо використовувати для готування їжі для вимушених переселенців. Ми плануємо нею їздити по Закарпаттю, навіть до Львова і інші області, для того, щоб там на раз у тиждень або два рази в тиждень можна було приготувати їсти для певної категорії вимушених переселенців. Плюс вчора ми приготували їсти для патрульної поліції в Закарпатській області, там їх досить багато, і, в принципі, у них у гуртожитках проживають теж вимушені переселенці. Тобто, можна сказати, першу нашу таку, наш обід на польовій кухні ми вчора вже випробували. Члени організації залюбки долучилися до приготування та діляться враженнями. Це, в принципі, не так легко, як здається. Взагалі, це все устаткування і це вся структура. Тобто, тут потрібно і бути дуже обережним, тому що це польова кухня може бути як на газу, так і на дровах. Тому потрібно знати всі технічні нюанси. Але, вже 71 день війни показав, що жінки можуть все і навіть справитися з таким нелегким, як там підключити газ, чи принести дрова, чи там навіть щось досить важке підняти. Для нас дуже чимось незвичайним, адже ми перший раз змогли на власні очі побачити, що це таке, як це функціонує. А навіть до теперішнього часу я не знала і не мала уявлення, що таке є. Вчора пан Юрген з Німеччини мав змогу проводити для нас майстер-клас, учив нас, як це все функціонує, як правильно закручувати, викручувати газові балони, аби це все могло функціонувати. Він готував вчора різні страви, і ми могли йому допомагати. І він вчить нас. Крім цього, кухар розповів головні правила під час приготування їжі на такій кухні. Великої кількості продуктів готувати теж велику кількість страв, як зекономити воду. І завжди наголошує, що найважливішим при цьому є гігієна, адже на цій польовій кухні готують багато порцій, і, звичайно, велика кількість людей буде могти це їсти. І дуже важливо дотримуватись правил гігієни. Польова кухня – зручний та надзвичайно корисний об'єкт. Тим більше в умовах війни.
Тому тут вдячні пану Юргену за цінний подарунок. Як добре задумана ця польова кухня, як добре вона може функціонувати на різних, наприклад, на газові, на дизелі і навіть при екстрених умовах на дровах. Є різні види, як можна зготувати їжу на польовій кухні, і те, що вона є, її можна перевозити і у різних точках можна готувати для людей. Сподіваємося, що ця кухня стане нам у нагоді не лише у цей скрутний час війни. І разом нам вдасться готувати тут смачні та корисні страви у День перемоги.